Друга година ночі. На вулиці ні душі, а у військовій прокуратурі в кабінетах досі світить світло. І нічого дивного, адже тут протестують активісти ще з вчорашнього дня. Ще до обіду прибули активісти у військову прокуратуру Ужгорода. Тут вимагають, на їхню думку, справедливого рішення у справі загиблого прикордонника. Далі пряма мова. Матір приїхала з Новоукраїнки і не могла з'ясувати правду по цій справі. Чому зараз не можна визнати матір потерпілою, як каже військовий прокурор, а через певний час, коли все буде готово, що має бути готово? Справа сфабрикована? Чому не можна зразу визнати матір потерпілою? Вона буде розуміти, що справа йде в необхідне русло, що так-то, так-то, і буде дочікуватись відповідного законного рішення. Для нас це незрозуміло. І ми з цим не погоджуємося і просимо звернути увагу і журналістів, і вашого каналу, і інших каналів на це, що робиться. Ми рахуємо, це ненормально. Нагадаємо, ще в червні у Чопському прикордонному загоні 23-річний прикордонник скоїв самогубство. Перед смертю він залишив записку, який зазначив, що це його рішення. Як заявив військовий прокурор Ужгородського гарнізону Олег Ціцак, слідчі поки не кваліфікували справу як самогубство. Чекають результатів усіх експертиз. Наразі за цим інцидентом відкрито кримінальну справу за частиною 2 статті 414 Кримінального кодексу України. Однак активісти не розуміють, до чого тут факт необережного поводження зі зброєю, адже хлопець залишив пересмертну записку. Окрім того, чому маму загиблого не визнають потерпілою? Тому що це саме та зброя, яка була видана військовослужбовцю для несення служби, і саме попередньо з цієї зброї було зроблено постріл. Ми не можемо зараз якихось інших версій, чи військовослужбовець сам собі спричинив це тілесне ушкодження, умисно чи необережно. На початку цього тижня приїхала мати цього загиблого хлопця в супроводі двох адвокатів і просили про те, щоб її визнали потерпілим. Потерпілим, з юридичної точки зору, це передчасне було б рішення, тому що, як можна бути потерпілим, людина в необережному поводженні зі зброєю її же сина. Активісти засіли в кабінеті слідчого, викликали на них і поліцію, намагались говорити. Прокурор не розуміє, в чому причина. Каже, з мамою розмовляв, запевняє, ніби порозумілись, ніяких претензій чи то скарг не було. Не розуміє правоохоронець дій місцевого активу. Ми з нею поговорили, розійшлися, зібралися так звані активісти, ви їх зараз бачите, і прийняли рішення, що вони будуть сидіти в приміщенні прокуратури. Підозрює піар-компанії окремих. Ми також спробували зв'язатися з жінкою, яка втратила єдиного сина. І ось що вона розповіла. То як може мама, яка втратила сина, не бути потерпілою в цій справі? Але хоча б або визнали потерпілою, або хоча б з'ясувати обставини загибелі мого сина, тому що я не вірю, що він покінчив життя самогубством. Не вірю. Я напередодні з ним розмовляла, як мало це статися. Нічого не виказувала, ні в його інтонації, ні на що мені не скаржився. Вдома в нас все гаразд. І коли я о 19-го, 22-й, 20-й з ним говорила, потім його гукнули, і він сказав, що зателефонує завтра, то завтра вже зателефонували нам військові і сказали, що він загинув. У прокуратурі кажуть, діють згідно із законом. Активісти ж запевняють, щось хочуть приховати. Кажуть, протестуватимуть, поки не доб'ються, на їхню думку, справедливого рішення.